Покарання не уникнути. Що буде з чоловіками, які незаконно перетнули кордон в Державній прикордонній службі, розповіли, що буде з військовозобов'язаними, які нелегально покинули Україну чоловіки, які нелегально перетнули кордон, будуть покарані в Україні прикордонники фіксують доволі багато спроб незаконного перетину кордону з іншими державами. Велику кількість таких втікачів вдається спіймати, однак є й ті, хто все ж таки зміг незаконно потрапити в іншу країну. В ДПСУ розповіли, чи отримують вони покарання. Про це в ефірі національного телемарафону розповів речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. Що буде з втікачами так, за словами Андрія Демченка, військово зобов'язані чоловіки, які незаконно перетнули кордон з іншою країною під час воєнного стану, отримують покарання. Зокрема, це стосуватиметься тих чоловіків, які згодом після свого виїзду повернуться в Україну. Наші військовослужбовці пропускають людей виключно на підставі тих умов і правил, які діють відповідно до постанови уряду, що регламентують перетин кордону для громадян України, зазначив він. Також Андрій Демченко додав, що доволі велика кількість людей намагається перетнути кордон по зеленій ділянці. Тобто там, де відсутні пункти пропуску. Однак представник Державної прикордонної служби повідомив, що ті, хто нелегально покинув територію нашої держави, все ж не зможуть уникнути покарання. Також він зазначив, що у вересні потік людей, що перетинали кордон, зменшився, однак він все одно залишається на достатньо високому рівні. Польща розпочала екстрадицію деяких українців раніше ми писали про те, що сусідня країна розпочала екстрадицію деяких громадян України. Зокрема, мова йде про тих українців, які допомагали нелегалам перетнути кордон. Однак, офіційний Київ вважає за потрібне вимагати від Європейського Союзу повернення на батьківщину громадян, які незаконно перетнули кордон. Також додамо, що лідер партії Слуга народу зазначив, що цілком можливим є те, що правоохоронні органи будуть домагатись екстрадиції чоловіків призовного віку, які уникали мобілізації. Схожу заяву зробив ще один представник слуги народу Федір Веніславський. Згідно з інформацією, яку надала польська прикордонна служба, після 24 лютого 2022 року до сусідньої країни виїхало близько 2,87 мільйона громадян України віком від 18 до 60 років, а виїхало лише 2,8 мільйона українців. Отже, 70 тисяч чоловіків призивного віку зникли.